З вами Трускавець Онлайн. І сьогодні ми у квест-кімнаті. Якщо ви хочете весело та цікаво провести час та змусити свій розум працювати, неодмінно завітайте сюди. Адже саме тут, у квест-кімнаті, можна перевірити, наскільки ваш розум здатний працювати в екстремальних умовах. Адже саме тут потрібно відгадувати різноманітні цікаві інтелектуальні загадки та ребуси, які неодмінно змусять ваш розум працювати. Тож відірвіться від інтернету, від комп'ютера, від гаджетів, які заповнюють всі наші дні, та проведіть свій час весело та з користю для вашого розуму. А сьогодні всі ці екстремальні завдання команда Трускавець Онлайн перевірить на собі, нас замкнуть зараз в цій квест-кімнаті, і протягом години нам доведеться із неї вибиратися. Як тобі, Ніна? Як відчуття? Ніна? Клас. Га? Поки що клас. Щойно ми пройшли цей квест та вибралися із кімнати, в якій нас зачинили на одну годину. Насправді, Трускавець Онлайн планував сьогодні поставити рекорд та вибратися із цієї кімнати швидше, ніж за півгодини. Однак нам це не вдалося, ми вибралися за 57 хвилин. Однак ця година стала для нас справжньою розвагою, вона дозволила відірватися на певний час від тої буденної рутини, від постійних проблем, які оточують нас щоденно, та поринути в цей неймовірний світ пригод. Тому і ви також завітайте сюди в квест-кімнату та переконайтесь самі, наскільки це весело та корисно для вашого розвитку. Квест-кімната знаходиться за адресою вулиці Степана Бандери, 19, в приміщенні єпархії в місті Трускавець, тож сюди можуть залюбки завітати як трускавчани, так і чудові гості цього курортного міста. А з вами був Трускавець Онлайн. Побачимось!